Україні на Інтері перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. 6 порушень тиші з боку бойовиків зафіксували у штабі минулої доби. Російські окупанти гатили по українських позиціях з БМП, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили українські військові поблизу Миколаївки, Богданівки, Водяного, Золотого та Оріхового. Минулося без втрат. І докладніше про ситуацію на фронті Руслан Смещук. Ось так, затопленими окопами, на Донбасі йдуть рясні дощі, нас ведуть до передових позицій бойовиків під Мар'їнкою. За тими хатами вже укріплення супротивника. Важке озброєння тут зараз не використовують, воно дуже гучне і залишає сліди, тож бойовики вдаються до іншої тактики. Обстановка стабільно напряжена, постійно працюють снайпера, безпілотні літальні апарати літають, противники від розвідувальні дії. Періодичні простріли. От недавно у нас було 200-300. По тактиці їхньої роботи йде якоби приманка, ведеться вогонь із позиції противника, чи автомат, чи РПГ, чи кулемет. І щоб наші люди дали їм відповідь, і щоб у них була можливість, щоб їхній снайпер міг, скажімо так, нашим особовим складом нанести вогневе ураження. На околицях Мар'їнки справжній смертельний лабіринт із побитих хат, окопів і бліндажів. У деяких місцях поводитися треба дуже обережно. На цих позиціях військові кажуть розмовляти дуже тихо, ні в якому разі не кричати, бо бойовики знаходяться дуже близько, можуть почути, і це може в свою чергу визвати обстріл. Проте навіть тут періодично можна зустріти мирних жителів. Це спотворена багаторічною війною реальність фронтової Мар'їнки. От приїхала там, розочки зірвала, винограду нарвала свого. Ну, будинок вони розбитий, ну сад ще ж є, і ми там ухажуємо, кожен їздимо. Ви ж розумієте, що кожного разу, коли ви туди їдете, ви ризикуєте, що вас можуть поранити або... Ви розумієте, вже навіть жити не хочеться без своєї хати. Ну що я, ми приблудні усі, ну як це? Чим ми ризикуємо? Чим? Нервами. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Саврудський та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Арсенал зброї виявили правоохоронці у чоловіка, який розстріляв у середу в Миколаєві 3 працівників заправки. 4 пістолети, понад сотню набоїв, зокрема і бойові, вже направили на експертизу. Підозрюваний – житель Миколаєва. Жертви були його колегами. На місці злочину він залишив заяву на звільнення. За словами правоохоронців, пішов на злочин через непорозуміння зі співробітниками. Основна версія, яку розглядає слідство, це вбивство в зв'язку з неприязними стосунками. Тому що він більше 12 років працював на цій автозаправочній станції, він знав, в який час і в які дні відбувається інкасація. На той період, коли він вчинив цей злочин, вже інкасація відбулася. Грошові кошти з заправочної станції не були ним викрадені. Даний громадянин затриманий в порядку статті 208 КПК України. Кваліфікація злочину за статтею, за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. В Україні сьогодні вшановують пам'ять загиблих журналістів. 2007-го цей день започаткувала Національна спілка журналістів на згадку про вбивство Георгія Гонгадзе. Напередодні на Соборній площі Черкас зібралися колеги убитих місцевих журналістів Василя Сергієнка та Вадима Комарова. Своєю акцією вони намагалися привернути увагу тамтешньої влади, адже вбивцю Вадима Комарова поліція так і не встановила, а обвинувачених у викраденні та вбивстві Василя Сергієнка суд нещодавно випустив під домашній арешт. Утім, ніхто з чиновників на акцію так і не прийшов. Закатували, в лісі закопали, і тепер вони гуляють на свободі і посміхаються, їм добре. А Сергієнко? Йому як? А нам, які це все спостерігають, нам як? З цим треба миритись чи ні? Ми вимагаємо публічного звіту, регулярного, по розслідуванню цих справ, про які ми щойно говорили. Порятунок для мами. У Черкасах багатодітна родина Лесі Білан бореться за її одужання. 2 роки тому у 36-річної жінки виявили злоякісну пухлину в молочній залозі. Після операції блоку хімії здавалося, що хвороба відступила. Та цього літа пухлина дала метастази в легені, і Леся знову була вимушена почати лікування. Утім, грошей на нього вже немає.
Давай напишем за Ринка. Не, в інший бік. Дивись, отак. Так, правильно, Леночка? Давай. Далі. Давай. Від своєї матусі Лесині діти не відходять ні на крок. Молодший – 3, старший – 12. Через щільний графік лікування жінка зараз не часто буває вдома, тому кожна хвилина в родинному колі – справжнє щастя. Ось уже 2 роки Леся бореться з онкозахворюванням. У неї злоякісна пухлина молочної залози. Після операції та курсу хімії багатодітна мама сподівалася, що одужає. Та після цьогорічного обстеження з'явилася підозра на рецидив недуги. Він сказав, що це підозра погана, робіть КТ, зробили. Ну і підтвердилося, що це метастази в легенях. Це було шоком дуже сильним. Нині Леся знову проходить курс лікування, але вже в столиці. Після чергового курсу хімії у жінки почало випадати волосся. Щоб морально підтримати маму, малеча зробила собі короткі зачіски. Класно, тому що це така підтримка. Я не знаю, як це пояснити. Вона відчувається такими якимись хвилями від сім'ї. Мало не кожен місяць Леся змушена їздити на процедури до столичної клініки. Щоб як життя не страждала, пацієнтка згідно свого статусу і згідно свого діагнозу має проходити хіміотаргетну терапію. Вона у нас отримала 2 цикли. В принципі, стан її стабілізувався, покращився. Домашнє господарство, виховання дітей та забезпечення родини тепер повністю на плечах Лесиного чоловіка. Виходить, працюю на 2 роботах і цього дуже не вистачає. То велика сім'я і занадто багато втрат таких постійних. Це така вимушений крок, вимушена доля, ну це потрібно зробити. За останні півроку родина витратила на лікування Лесі понад 300 тисяч гривень. Це були всі їхні заощадження. На подальший курс грошей вже немає. Тому діти та Юрій просять всіх небайдужих допомогти врятувати їхню маму та дружину. Анна Філь, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Лесі у боротьбі з важкою хворобою можете і ви. Усі реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Працівники державної енергетичної компанії страйкували у Франції. Через це виробництво електрики в країні впало на 10%. На роботу не вийшли 20 тисяч людей. Це третина всіх працівників атомних, гідро- і теплових електростанцій. Вимагали, щоб уряд відмовився від наміру розділити компанію на кілька дочірніх підприємств. Звичайні французи наслідків страйку не відчули, адже нестачу енергії компенсували закордонною. Ми б хотіли донести до уряду президента Макрона, що їхній план неприйнятний. Він не пропонує жодних економічних чи соціальних вигод. Сьогодні EDF забезпечує електроенергією всю країну, а це гарантує енергетичну незалежність. Якщо ж уряд реалізує свої наміри, про стабільність та незалежність доведеться забути. Майже 1,5 мільярда євро витратить Фінляндія на нові бойові човни. 4 воєнні корвети будуть 115 метрів завдовжки та матимуть вагу близько 3000 тонн кожен. Збиратимуть човни у Фінляндії, озброєння на них куплять у шведської фірми. Розпочати будівництво суден ВМС Фінляндії планує 2022 року. Вони стануть найбільшими у флоті держави. Кінні перегони і полювання із соколами. У Киргизстані провели всесвітні ігри кочівників. Це щорічні змагання, що мають на меті зберегти культуру степових народів. Одна з центральних подій – гра кокборо. Вона схожа на кінне поло, лише замість м'яча – туша мертвого козла. Також глядачам пропонують культурну програму, етнічну музику і традиційну кухню. Кішка, яка гуляє сама по собі. У французькому містечку Армантьєр чорна пантера залізла на дах житлового будинку. Тварину помітили місцеві мешканці і викликали пожежників, поліцію і ветеринарів. Приборкали хижака за допомогою снодійного. Тварина виявилася домашньою, ймовірно, втекла і заблукала в міських джунглях. Нині її збираються віддати в зоопарк. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Чекатиму на вас в цій студії.